Я сумую за пустелями. Я сумую за морем. За тим, щоб прокидатися щоранку і чекати, яку дивовижну пригоду принесе нам новий день. Ці дні вже давно минули. Можливо, а може й ні. Наступного літа. Я не вірю в магію. Але кілька разів у житті я бачив дивні речі, які я не можу пояснити. І я зрозумів, головне, не те, у що ти віриш, а наскільки сильна твоя віра. Діана Джонс і циферблат Долі. Що це за мужик? Я її хрещений батько. Мені майже ніхто. Чорта з два! Тільки в кінотеатрах улітку.